Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Мої неймовірні, найкращі, найгероїчніші українці продовжують давати відсіч і чинити опір окупанту Російській Федерації. А в мене на п'ятий день війни з'явилось публічне звернення, яке я дуже прошу вас всіх підтримати. Немає значення, чи ви будете розповсюджувати моє, чи ви візьмете текст з мого і зробите своє таке саме. Головне, щоб від цього був результат. Моє публічне звернення. Я, Іванова Тетяна Борисівна, громадянка України, адвокат, громадський діяч, член української делегації в тристоронній контактній групі «Мінські переговори», публічно звертаюсь до Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, депутатів Верховної Ради, Національної Ради з питань телебачення і радіомовлення, громадських діячів України, парламентів, урядів, політичних і громадських діячів Європи, Ізраїлю та Сполучених Штатів Америки та всіх небайдужих людей планети. В той час, як українці ціною свого життя дають гідну відсіч і чинять опір окупанту Російській Федерації, яка розв'язала жорстоку війну та вироломно вдирлась на територію суверенної України, бомбить та обстрілює українські міста, села, будинки мирних жителів, лікарні, школи, дитячі садочки, інфраструктурні об'єкти та все, до чого можуть долетіти російські ракети, бомби, міни, снаряди, Російська Федерація продовжує цинічно брехати з екранів телебачення, займатися пропагандою і розпалювати ненависть до громадян України, Європи та Сполучених Штатів Америки. В зв'язку з чим прошу всіх, хто може, вплинути або сприяти, вирішити питання припинення мовлення в дужках ретрансляції французькою компанією «Евтелсат» каналів російського телебачення зі спутника «Хотбірд» в орбітальній позиції 13 градусів східної довготи. Найбільшими акціонерами «Евтелсат» є British Telecom, France Telecom і Deutsche Telekom. Іванова Тетяна. Друзі, дуже прошу, бо це неймовірно брехливе. Я зараз намагаюся підібрати цензурні слова якісь, щоб от сказати про російське телебачення. Вони продовжують зараз транслювати своє брехливе телебачення на територію України, Європи і будь-куди, куди добиває цей сигнал. І досі, навіть в Україні, коли йде війна, частина нашого населення, подивившись оці російські канали, кажуть, ну це наші українські говорять неправду, не все, не зовсім все так. Так що ж там говорять в Європі? Я вважаю, що це дуже важливо, коли в нас йде війна, прибрати ці російські канали із спутників європейських компаній. Допоможіть, щоб це дійшло до всіх, до кого може дійти, хто може посприяти прийняти таке рішення. Дуже дякую. Все буде Україна. Ми переможемо.